Чудово, я в ефірі. Давайте налаштуємо трішки наш вигляд. Так, як мене чути? Добрий день, добрий вечір. Як мене чути? Так, зараз я надішлю посилання. Посилання, я обіцяла надіслати посилання. Гарно чути і добре видно. Чудово все. Тоді я зараз кидаю в чат посилання. Якщо розберусь як. Якщо розберусь як. Поки до нас доєднуються люди. Ага, ось розібралася. Так, все, посилання є. Посилання є. Добрий вечір. Бачу, люди до нас доєднуються. Усі знайомі люди. Добрий вечір, добрий вечір. Чути добре, чудово. Ще кілька хвилин зачекаємо, хай доєднається більше людей. Проте рада вас всіх бачити в цьому новому році. Ще прямих стрімів у нас не було відкритих. Судячи по вашим коментарям, ви їх чекали, тому що живі зустрічі завжди цінні тим, що можна задати прямі. По-перше, це енергетика, по-друге, це можна задати прямі запитання і відповісти, і отримати на них відповіді. Так. Так, ну чудово. Люди поступово доєднуються, тому ми будемо розпочинати. Сьогодні у нас відкритий стрім, тому хто мене не знає, я хочу представитися. Мене звати Світлана. У цьому світі мене звати Світлана, мій аватар. У інших світах мене звати трішки по-іншому. Я є аватаром для Творця рода, для Богородиці Живи, для Верховного Антала Семаргла і для Антала Лелі. Усі вони четверо очолюють Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе». Цей канал і всі мої соціальні мережі являються даним інститутом, де надаються знання від Творця, істинні знання від Творця нашого, для підняття свідомості людей, для того, щоб наша планета з 3D перейшла хоча б на 5D рівень свідомості. Тому усі знання, які викладаються у даному каналі, вони досить послідовно і досить глибоко і чітко роз'яснюють вам дають певне розуміння, хто така людина, певні знання про Творця, про нашу планету. А також я викладаю ряд відео про діяльність нашого Творця, усіх його богів,
його синів, нашої Богородиці по відновленню нашої планети людство. Наша планета називається людство, а Земля є однією із планет Сонячної системи, яка входить до планети людства. Вітаю усіх, хто доєднався. Тому сьогодні я проводжу 7-й стрім. Тема нашого стріму «Здатися чи не здаватися». Досить цікава і глибока тема. Я викладала дане запитання у телеграм-каналі, де проходить навчання від Творця. Для тих людей, які доєдналися до нас вперше, я хочу пояснити, що усі знання, які я викладаю в стрімі, а також безпосередньо майже кожен день я викладаю у своєму телеграм-каналі «Вибір твоєї душі», так само називається, як цей канал, завдання, які піднімають відповіді на які і роздуми на які піднімають ваш рівень свідомості, позбавляють вас від хибних переконань, від якихось ілюзій у житті, а відповідно чистять вашу енергоструктуру. А чистячи свою енергоструктуру і позбавляючись хибних переконань, ілюзій, у яких живуть люди, які нав'язані нам соціумом і цією 3D-матрицею, ви, очищаючи свою енергоструктуру, ви, звичайно, позбавляєтесь від певних, збираючи її цілісність, ви позбавляєтесь від своїх фізичних хвороб. Це вже бонус, який ви отримуєте. Я хочу нагадати, що усі мої соціальні мережі, мій телеграм-канал, даний канал, він увесь заряджений на ті закони, не заряджений, я неправильно сказала, він відповідає усім тим законам, які я особисто доношу до людей через ці канали. Тобто, перший закон – це закон свободи вибору, усі ви його знаєте. Це класичний закон, усі про нього знають. Жодна душа, жодний творець не може на вас впливати ніяк, нав'язувати вам ніяких думок, ніяких своїх переконань. Лише ви обираєте, чи хочете ви приймати ці знання, чи хочете ви навчатись, чи хочете ви отримувати істинні знання від Творця. Це ваш вибір. Хто йде прийняттям, тому легше. Хто йде неприйняттям, той йде трішки довшим шляхом. Проте Творець переводить землю, піднімає рівень свідомості землі, а 65% я вже, ви знаєте, з інформації на моєму каналі, це залежить від рівня свідомості людей. Тому всі шляхи людей будуть зводитися для того, щоб вони пройшли дане навчання і позбулися хибних переконань та ілюзій. Дякую, Ореста, дякую. Тому, перший закон, я вже вам сказала, закон свободи вибору. Ви самі обираєте, навчатися вам, отримувати ці знання чи не навчатися. Вас ніхто тут силоміць не тримає. Ви робите самі свідомий вибір. Другий закон, стосовно який я особисто сповідую, і це закон, на основі яким керуються усі учасники і підписники мого телеграм-каналу. Це закон енергообміну. Я вкладаю свою енергію, особисто я вкладаю свою енергію у того, хто вкладає свою у мене. Тобто, чим більше ви даєте зворотнього зв'язку, чим більше ви задаєте мені запитань, тим більше ви отримуєте і хочете розібратися, тим більше ви отримуєте від мене зворотнього зв'язку. Якісного зворотнього зв'язку.
Це усім зрозуміло. Я не вкладаю свою енергію туди, де не отримую віддачі. Усе справедливо. І третій закон, який я хочу вам нагадати, це закон рівноваги. Який звучить так: скільки ви віддаєте, стільки ви отримуєте. Не усі чітко розуміють цей закон, проте це так само пов'язано з вашою віддачею і з вашим бажанням розвиватися. Коли я бачу, що людина ділиться своєю любов'ю, а отже, любов, як ви знаєте, має 22 поняття на різному рівні. Ми ще будемо про це з вами говорити в чаті. Тому, якщо ви проявляєте усі ці якості у чаті по відношенню до учасників чату, якщо ви проявляєте ці якості до людей у житті, тому що, як ви знаєте, навчання, теорію я вам розповідаю, а практику ви проходите у живому, у реальному житті. На своїх друзях, на своїх родичах, на своїх колегах, у тому оточенні, у якому ви живете. І з яким безпосередньо, з тими людьми, з якими ви обрали виконувати задачі, проходити цей шлях і проходити уроки Творця. Для відновлення вашої душі, для відновлення параметрів вашого духу і для вашої цілісності. Вітаю усіх, хто доєднався. Тому, якщо ви проявляєте усі ці 22 параметри, я викладу посилання на ці параметри під стрімом, щоб люди, які до нас доєдналися вперше, ознайомилися. Можливо, у них виникне бажання доєднатися до нашого навчання. Якщо ви проявляєте усі ці параметри і несете їх людям, у цей світ, транслюєте їх, то ви отримуєте відповідно. Якщо ви транслюєте турботу, то ви отримуєте турботу. Якщо ви транслюєте відповідальність, то ви отримуєте відповідальність, відповідальне ставлення до вас. Якщо ви транслюєте повагу, то ви отримуєте повагу. Це закон рівноваги, за яким, ви знаєте, ці закони чітко відслідковуються. І якщо ви вже ознайомлені з даними законами, то ви несете відповідальність за їх виконання. Тому що навчання проходить так. Перший раз вам доносять ці закони, ви ознайомлюєтесь. Іншим разом якщо ви зрозуміли суть цих законів, ви починаєте проходити практику і приміняти її у житті. Якщо вам щось не зрозуміло, то вам за допомогою підказок, за допомогою якихось ситуацій у житті, через ваших близьких і рідних, можливо, доносять глибину цього закону. Ну, гадаю, трішки про закони ми пройшлись, тому ви знаєте, що я будь-які спроби у своєму чаті у телеграм-каналі, які порушують, якщо люди порушують норми цих законів, я швиденько це пресікаю все. Тому перейдімо до теми нашої, сьогодні у нас тема дуже цікава. Здатися чи не здаватися. Ми будемо говорити, ви здивуєтесь, але про его. І сподіваюся, що в кінці нашого стріму ви зможете самі собі відповісти правильно на це запитання.
тому що коли я виклала його у чаті для вашого розуміння і для ваших коментарів і ваших пояснень на цю тему, то були дуже суперечливі думки. І для того, щоб кожному не пояснювати, ми проводимо цей стрім, який, ви знаєте, що его це досить таке запутане поняття, не всі люди розуміють його суть. І воно тісно пов'язане з темою даного питання, даного стріму. Тому дивіться, кожна людина, проживши відповідну кількість років, вона напрацювала собі відповідну кількість якихось стереотипів, переконань, якихось ілюзій, якихось тих переконань, з якими вона живе в своєму житті. Відповідно, якщо у неї все добре, то її переконання, згідно які вона сповідує у своєму житті, вони вірні і ведуть її до щастя і до любові у житті. І до благополуччя у всіх сферах вашого життя. Якщо ж ці переконання не зовсім вірні, скажімо так, і не відповідають суті любові, і щоб ви несли любов у цей світ і транслювали її, то, відповідно, ви маєте те, що ви маєте. Ми вже ці питання розглядали, ваші 9 сфер життя в попередніх стрімах. Я не буду повторюватися. Кожен з вас аналізував, які проблеми ви маєте у якій сфері вашого життя. І тому гадаю, що навряд чи в чаті знайдеться хоча б одна людина, яка має повністю задоволена усіма сферами свого життя. Тому, що таке его? І як воно на нас впливає? Ви розумієте, що его – це суть, це частина особистості людини. Вона нікуди не дінеться, так задумав Творець, щоб людина вміла розрізняти добро і зло. Щоб вона могла розвиватися. Інакше б, якщо просто, ви знаєте, що люди, род з живою, створили нашу планету, скажімо так, частково вона створена з біороботів, тобто люди є біороботами, запрограмованими просто на певні, на певний свій функціонал і на своє виконання своїх задач. Проте, для того, щоб всі могли розвиватися і була рівність на планеті, Творець і Богородиця вигадали так, щоб, дивіться, розвиток – це основа нашої планети, людство. І все повинно на ній розвиватися. Так само людина, щоб вона не деградувала, а постійно була у розвитку. Придумані такі закони. І придумано так, щоб в людині був встроєний такий, скажімо, така функція, як его, яка, це вже зараз люди так називають его, така функція, яка би допомагала людям розвиватися і підштовхувала їх до цього. Скажімо так. Тобто, якщо взяти наш 3D-вимір, то що таке его? Це, по суті, знаєте, в кожної людини є певне ПЗУ, так? Запам'ятовуючий пристрій. Сюди входить і пам'ять наша, і наша підсвідомість входить, і свідомість наша. Це таке, знаєте, об'ємне поняття. І ось є така певна функція у людей, щоб вони могли обирати стосовно тих знань, які в них є,
тих поглядів, тих стереотипів, тих шаблонів і тих переконань, згідно які вони обирають у житті, згідно яких вони живуть, щоб вони могли обирати, що для них добре, а що для них погано. Усі ви знаєте заповідь Творця: спробуй усе, виріши, що твоє. І згідно закону свободи вибору, Творець мудро заклав цей закон у наш розвиток і на нашій планеті, зробив його законом, для того, щоб кожна людина могла спробувати все, що вона хоче. Проте, лише маючи істинні знання, вона може розрізнити, що їй приносить щастя у житті, а що її віддаляє від цього щастя у житті. І ви вже переконалися, я гадаю, багато хто з вас, що зависає інтернет. Ви мене чуєте? Добре? Як зараз? Чекайте. Напишіть мене, добре чути? Бо напишуть, що зависло щось. Так, чути, так? То, значить, зависла не я, а в Лариси в когось завис інтернет, так? Добре чути, так? То я можу продовжувати, бо хто щось пишуть, що зависло інтернет. Все, добре, так? Угу, добре. Тоді продовжуємо. Відповідно, оці всі переконання, з якими ми живемо, які ми взяли у соціуму, з нашого життя, з нашого... ці всі стереотипи, вони керують, скажімо так, его фільтрує оця функція, яка у нас вбудована, вона працює як фільтр, і вона, згідно тих переконань, які у нас є, вона обирає ці переконання і керує нами у житті. І формує нашу особистість. Тобто психологія визначає его як це частину вашої особистості, і так воно і є. Тому що фактично усі ці ваші переконання, вони керують вами. Но хочу пояснити, як влаштоване саме его, як його задумав Творець. Ця функція, яка встроєна в людину, тобто це такий певний фільтр. Він обирає, що людина обирає, що людина сприймає за істину, розумієте, в житті. От вона почула отримала якийсь досвід, чи, наприклад, проаналізувала чийсь досвід, і щось прийняла для себе за істину. І ця істина, вона закладається в це, запам'ятовуючи цей пристрій людини, і починає керувати її життям. І якщо, дивіться, всі ми створені з енергією любові. Але, як ви знаєте, я вже писала про бережливість, допис, я його викладу під стрімом. Его має функцію, скажімо так, певного спектру будь-якого поняття. Тобто, візьмемо поняття любов. Любов може бути як жертвеність, так? Як жертовність, уйти в жертовність любов може йти, а може навпаки зашкалити, тобто це мінусова енергія любові, а може навпаки зашкалити любов. І коли любов зашкалює, людина починає впадати в егоїзм і так далі. Тобто нарцисизм процвітає і так далі. Ну, ви розумієте, да? Спектр різниці мінуса і плюс любові. І ось оцей баланс, він залежить від тих знань, які ви маєте істинні у житті. І оце его ваше,
Воно дуже легко керується правильними знаннями, істинними знаннями. Якщо у вас є істинні знання, а ви знаєте, я вже вам розповідала, як достовірність усіх знань, які істинні, які не істинні, ми вже це проходили з вами. Перевіряється на 4 ознаки. 4 ознаки – це, повторюю, безпека, світло або ясність, зрозумілість, користь і задоволення. От якщо усі ці 4 параметри виконуються, то інформація ваша достовірна. Тобто, якщо ваші переконання більше відповідають мінусу, то ви маєте в житті те, що маєте. І ваше его переходить у розряд егоїзму і починає керувати вашим життям. Тобто ця частина вас, вашої особистості, бере верх над вами і починає вами керувати. Як ви можете цього позбутися? Ну, вже зрозуміло, як. Перебираючи свої переконання, стосовно яких ви живете, і відфільтровуючи їх. Цим самим ви своє его опускаєте, придушуєте цим самим своє его, і воно, скажімо так, вирівнюєте баланс у своєму житті. Баланс, розумієте? Оцього поняття, наприклад, як я казала, любові з мінуса в плюс. Воно повинно бути в рівновазі все, розумієте? Чому я почала сьогодні з закону рівноваги? Будь-який перекіс в одну чи іншу сторону – це є ваше его. Тому, якщо ми підходимо до запитання здатися чи не здаватися, напишіть мені, будь ласка, як ви розумієте це поняття після моїх пояснень. Яка вірна відповідь для вас? Здатися чи не здаватися? З точки зору его і з точки зору рівноваги і балансу ваших переконань. І якщо здатися – це вірна відповідь, то здатися кому і чому, і заради чого. Я зачекаю кілька хвилин ваших відповідей. Так, чат стоїть, завис. Мене чути? Так, ага, пішов. Люди думали просто. Тобто розуміння, що таке здатися і кому здатися, усі сприймають вже трішки ширше і трішки глибше, я так розумію, тому що переважно всі пишуть здатися любові. А оскільки любов має 22 поняття, як ви знаєте, так? Це і відповідальність, і повага, і багато ще чого, і безкорисність. Все вірно, і заради закону, і заради любові. Тобто ви відмовляєтеся від своїх
Ви приймаєте рішення, ви як людина, як особистість, ваша свідомість, ви свідомо приймаєте рішення, що ви здаєтеся. Кому ви здаєтеся? Тетяна написала в чаті вірно. Здатися можна і довіритися лише Богові, тобто Творцю, який нас створив, тому що ми його частинка, він нас навчає любові, і всі ми сюди приходимо в це втілення для того, щоб навчитися любити, щоб прийти до любові у різних її проявах. Хтось має пропрацювати повагу, хтось має пропрацювати відповідальність, хтось підтримку і так далі. Хтось довіру. Душа кожної людини обрала свою задачу, але усі задачі, як я кажу, завжди пов'язані з любов'ю, з її глибиною і з її розумінням. Тому люди, які обирають неприйняття, що вони обирають натомість? Правильно. Все вірно. Бачите, тепер ви все вірно пишете. І тому люди, які писали, що здатися – це невірна відповідь, для них це вірна відповідь. Просто на даному етапі їх життя, на даному рівні свідомості, це для них істина. Розумієте? І я кожен стрім, який я проводжу, і навчання у телеграм-каналі, і даю свої пояснення. Звичайно, в коментарях так сильно не поясниш глибину і ширину, тому я проводжу кожен 9-й день або стрім для роз'яснення на каналі, або, тобто наше живе спілкування, або я викладаю певне відео, яке розвіює якісь ваші хибні переконання чи якісь шаблони соціуму. Це, я вже вам розповідала, це мій безкорисний вклад у цей світ, тому що я вважаю, що ті знання, які я отримую від вищих сил, і які вони мені передають, і обрали мене для того, щоб я очолила даний інститут, заснувала його і очолила, все для того, щоб служити людству. Це моє служіння людству. І тому я дуже люблю наші з вами стріми, дуже вдячна, що ви на них приходите. Дуже вдячна, що ви відкриваєте свої серця і довіряєте мені у чаті, у телеграм-каналі. І сподіваюся, що наше навчання приведе до вашої цілісності і приведе до глибшого розуміння себе. Ви більше пізнаєте себе, більше пізнаєте свої істинні бажання, що ви хочете, що ви бажаєте, що таке є любов, чому ви створені саме з цієї енергії. Чому такі закони панують на нашій планеті, і чому такі закони саме започаткував род з живою, Творець і Богородиця наша. І чому ми я їх викладаю, і ми навчаємося ними керуватися у житті. Дякую, що ви всі зрозуміли дане поняття. Так, я викладу під даним стрімом. Я сьогодні знайшла дуже чудове пояснення, що таке его. Я викладу під стрімом, через певний час після загрузки, викладу вам цей допис, щоб ви ознайомилися і глибше зрозуміли це поняття. Тому, якщо ви готові здаватися, дивіться, усе, до чого ви готові у житті, те для вас є істина.
Коли я пишу, викладаю домашні завдання у телеграм-каналі, здатися чи не здаватися, що для вас є вірне, те ствердження чи інше ствердження, то ви вже зрозуміли, що ваша свідомість зараз обирає, те для вас і є істина. Тому якось сперечатися по тому чи іншому судженню іншого учасника – це просто витрачати свою енергію, свій час дарма. Тому що на даному етапі для кожного те, що він обирає, є істина. І лише я просто сподіваюся, що моє навчання і підняття вашого рівня свідомості з часом приводить до того, що ви будете всі обирати, скажімо так, глибший варіант цих завдань і обирати всі майже однакову відповідь, скажімо так. Тому що коли росте рівень свідомості, росте глибина розуміння цих понять. Тому що всі завдання, які я викладаю, всю інформацію, всі медитації мої, вони всі універсальні. Універсальні. Просто запам'ятайте, те, що ви на даний момент готові прийняти за істину, те для вас і є істина. Якщо вам людина говорить, що ви якийсь не такий, а ви з цим погоджуєтесь, то це і є для вас істина, і це є ваше наповнення. Це те, що керує вашим життям, і те, а ви тепер знаєте, що якщо ви обираєте мінусову любов, або любов у мінусі, чи живете в жертовності, чи живете там, не берете відповідальність у житті, да, чи переходите в егоїзм якийсь, то ви знаєте, хто вами керує. Вами керує ваша та частина особистості, те его, яке ви не можете притушити у собі, яке обирає хибні переконання і веде вас цим шляхом. А ви здаєтеся йому. Тому не здаватися своєму его, а придушувати його істинними знаннями – це теж вірна відповідь. Ось такий глибокий у нас верховний антал нашої планети, головний учитель нашої планети, Бог Семаргл, який скеровує наше навчання і приводить вас до багатовимірності вашої свідомості. Тобто, якщо ви обираєте здатися, чи обираєте не здатися, то ви повинні аргументовувати свою відповідь. І коли ви аргументуєте свою відповідь, то ви зрозумієте з часом, де у вас хибні переконання, які вас ведуть по життю. І якщо приходить момент, коли ви розумієте одночасно приймаєте за істину одночасно два цих переконання, здатися, виразно, здатися чи не здаватися, і вони для вас одночасно вірні, і ви знаходите аргументовану якусь для себе свої докази, якісь аргументації для того, що це вірно для вас і це вірно, то це означає, що ваша свідомість вийшла з 3D-матриці і перейшла у більш багатовимірні
виміри. Ось такий мудрий у нас Бог Семаргл, який вас веде ваше навчання. А Леля, богиня Леля, вона розжовує для вас усе це зараз через мене. Зараз через мене для вас. Тому що я її аватаром, і її частинка знаходиться у моєму дусі і у моїй душі. Ось так досить коротко. Сподіваюся, ви зрозуміли. Я донесла до вас більш глибше це поняття. Трішки почитаю ваші коментарі. Так, все вірно, Ольга, все вірно. Коли нічого не доводиш, просто спостерігаєш ніби зі сторони, то все складається якось простіше, краще і на серці стає спокійніше. Все вірно, тому що ви виключаєте супротив і йдете довірою. А коли ви обираєте довіру, все складається як найкраще. Так, дякую вам за ваші відповіді. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ви знаєте, як я люблю наше спілкування з вами. Воно мене наповнює, тому що я віддаю вам свою любов, вам віддаю ті знання, які я отримую. І, відповідно, через ваше дякую отримую зворотній зв'язок від вас. Тому я бажаю вам, дякую, Григорій, дякую. Я міняюсь, тому що я проходжу нові атестації від Творця. Моя свідомість росте. В мене відбуваються певні зміни у житті, які я бачу. І сподіваюся, надалі буде ще краще. У мене і, відповідно, у вас, у моїх учнів. Тому буду закінчувати. Усі запитання у телеграм-каналі. Зараз я зберігаю цей стрім і викладу усі посилання, які більш роз'яснять вам певні якісь, розкладуть пазли у вашій голові, як я кажу. Так, нагадаю вам, до речі, коли ви дивитеся відео, і коли ви ними ділитеся і пишете коментарі, це розповсюджує світло по нашій планеті. Оскільки, якщо ви пишете коментар більше 7 слів, а не просто ставите смайлики на Ютубі, то алгоритми Ютуба зроблені так, запрограмовані, що живі стріми, живі прямі ефіри, і ваші коментарі піднімають і тримають відео у рекомендаціях. Тому пишіть коментарі під стрімом більше 7 слів. Тоді YouTube буде довше тримати дані стріми і дані відео у рекомендованих. І більше людей побачить дану інформацію і доєднається до навчання. Це так маленький секретик від Ютуба. Недавно десь прочитала у чатах якихось. Дякую вам. А взагалі, я, звичайно, сподіваюся, що ваші ангели, ваші наставники приведуть вас на це навчання і ваші душі оберуть істинні знання від Творця. І пам'ятайте, що розповсюдження даної інформації безпосередньо пов'язано з вашими грошима у житті. Про це у мене є відео «Грошова свідомість». В кого є бажання, передивіться. Вова Білус, який є у нас в чаті, він постійно ділиться моїми дописами, постійно ділиться моїми відео.
Він молодець. Не знаю, як у нього з грошима. Принаймні, те, що він це робить, це однозначно. За що я йому великий дякую. Володимир, якщо ви є в чаті, а мені здається, я вас бачила, я є в чаті, бачу. Я вам дякую за це. Тому до побачення. Не хочу з вами розставатися, але бачите, да, дуже рада, що ви всі були зі мною. Дякую, буду завершувати.